Доброго дня усім, хто продовжує стежити за роботою телеканалу «Вітер», а так само за усім, що робить команда CBN. Я нагадую, що ми працюємо для того, аби ви отримували інформацію з перших вуст, з перевірених джерел. І сьогодні ми маємо можливість спілкуватися із владикою Марком, єпископом Кропивницьким і Голованівським Православної Церкви України. Доброго дня вам. Доброго дня. Я вам дякую за можливість говорити сьогодні, тому що для багатьох ваше слово буде важливим, для мене в тому числі. Є питання, які хочеться для себе роз'яснити сьогодні особливо. І ми зустрічаємося напередодні Великодня. Як ви мені сказали перед програмою, ми говоримо, що почалася Велика Седмиця, так? І давайте спочатку скажемо, що має відбуватися саме в цей період часу, на що ми маємо звернути увагу всередині себе, зовні нас, ті люди, які вважають себе християнами. Ну, як ми знаємо, що Верною неділею ми завершили Великий піст. Там, де ми змагалися із собою, перевіряли нашу силу волі, проходили певні такі вправи молитовні і постові. А зараз Страсна Седмиця, Велика Седмиця перед Великоднем, де ми маємо, як християни, співпережити оці страждання, які зазнав Христос, заради того, щоб звершити свою місію щодо спасіння людського роду. І, власне, оце співпережиття має закарбувати в нас пам'яті, що перемоги, особливо над гріхом, особливо над несправедливістю, вони звершуються великою ціною. Вони не даються просто так. І тому, коли ми святкуємо Великдень, Воскресіння Христове, то ми маємо і пам'ятати цю хресну його дорогу і ці страждання, які він зазнав, які людство йому завдало. І що такою страшною ціною ми здобували свою свободу духовну. А також це заклик, щоб ми і в своєму повсякденні розуміли, що повинні боротися проти несправедливості, реагувати на різну жорстокість, неправду. І це завжди шлях страждань, це шлях некомфортний. Але якщо ми хочемо бути свобідними від гріха і свобідними як суспільство, то маємо платити певну ціну за це. Владико, ви сказали про те, що ми мали би побороти свої якісь слабкості, але питання, яке сьогодні в багатьох людей на язиці, це сьогодні мало світла залишається, коли ти бачиш навколо себе жорстокість. І я відстежую себе, я розумію, що такої люті, а подекуди ненависті, я не відчувала ніколи за часом, скільки я живу на світі. І в мене, в людини, як в християнина, виникає питання, що мені з цим робити, по-перше, чи, в принципі, буває виправдана лють. І ну, навіть коли ти намагаєшся це в собі пригасити, це складно робити. Тому як бути з цими емоціями, особливо напередодні такого світлого свята? І чи, в принципі, буває лють виправдана? Що з цього приводу каже Господь? Ну, дивіться, справа в тому, що лють, яка в нас є, це наслідок безпорадності. Ми розуміємо, що багато процесів, які є навколо нас, і викликів, ми в них не можемо собі дати раду, ми не можемо зупинити війну. Нам би цього дуже хотілося, от, щоб ми в якийсь момент стали, пробудилися, і це все зникло. Але ми живемо так, що це є. І ми маємо на це якось реагувати. Оскільки ми відчуваємо безпорадність, то відтак народжується така негативна емоція, як лють. Є ще гнів, який може бути праведним. Тобто, коли я бачу несправедливість, коли я бачу жорстокість, в мене є певний гнів, бо я осуджую цей гріх, осуджую це зло, і я його не сприймаю. І тому щодо таких негативних наших емоцій, то найкраще є не піддаватися їм, бо вони не є плідними, вони не дають ніякого результату, а зайнятися тою справою, яку ми можемо робити для того, щоб наближувати зупинку агресора, перемогу. А це кожен на своєму місці має свою місію. От, тобто це момент, коли ми маємо поглибити своє служіння своїми талантами, своїм даром, який в нас є, даний від Бога. Можеш молитися, молися щиріше, можеш якось дієво допомагати, допомагай. Маєш такі здібності і навики, значить, бери зброю в руки і захищай свою країну. У час викликів треба діяти.
Знаєте, психологи кажуть, що лють, гнів – це емоція енергії. У них, в принципі, немає ідеї, що є хороші, є погані емоції. Типу, всі, які є, вони мають місце бути. Але вони кажуть плюс-мінус те саме, що ви. Якщо ти маєш цю емоцію, то спрямуй її в конструктивне русло. І таким чином ти і емоції цієї позбудешся, вона трансформується в дещо інше, тому що вона тебе випалює зсередини. Тут вийшло так, що так, ну, збігаються поради. Справа в тому, що ми розрізняємо емоції. Ми знаємо, що є емоції, які йдуть на збудування людини, особистості, суспільства, а є емоції, які руйнують саму людину і суспільство. І ми це називаємо позитивними емоціями, негативними емоціями, або чеснотами і гріхом. Ну, гріх – це помилка. Так? От, якщо ми допускаємо в собі якусь негативну емоцію, ми десь помилилися в чомусь. Але я кажу, причини різні бувають цієї помилки. Від незнання, від невміння собі дати раду, від нерозуміння, що робиться навколо нас. І від безпорадності дуже часто. Владико, ще одна тема, яку я навіть бачу, обговорюють в соцмережах люди, що коли ти бачиш наслідки перебування руського міру в Україні, то ну, ці жахи, які ти бачиш, вони викликають у тебе питання до Бога. Чого ж це стало можливим? Як це могло статися? Чому він це допустив? Бачите, Бог певним чином стає заручником людської свободи. Ось створивши людину, він дав кожному з нас свободу вибору. Як ми скористаємося цим даром життя і тими талантами, якими він нас наділив. І людина вибирає, або вона уподібнюється щораз більше своєму небесному батькові, удосконалюється і тими талантами служить на благо. Або вона обирає іншу сторону, теж має на це право вибору. І тоді Бог ніби зазнає в цьому такої певної поразки, що його дитина обрала іншу сторону. І Бог до кінця старається, не набиваючись в тирани, не гвалтуючи людську волю, старається людину вернути назад на цей шлях, який він бачить, що він є краще для людини. Тобто він пропонує життя, життя вічне, але вже навіть за земного життя, щоб людина відчувала його присутність і жила щасливо. І тому те бажання, щоб як то добре, як то любо, коли брати живуть у згоді. Тобто він хоче, щоб його діти жили у мирі і в згоді. І людство до цього прагне. Ми навіть дивуємося, чому в 21 столітті так, ми не можемо знайти можливості віднайти той мир. А далі от ми маємо такі виклики, як війни, голод і різні хвороби, які ми собі ми ще не даємо до кінця раду. І тому оця свобода людини – це є викликом для Бога і викликом для кожного з нас. І от мені зараз тут згадується історія одного хлопчика з Сирії. Її дуже часто ми можемо в соцмережах прочитати, коли він, вмираючи від російських бомб, так, говорив, що я от скажу все Богові, я йому все розкажу, пожаліюся на те все, що тут роблять. І згадується мені дівчинка наша, яка давала інтерв'ю і в кінці повторяла, що я хочу жити, я хочу жити. Тобто, от і в нас оте питання є, чому Бог так довго терпить? І тут перегукується якраз об'явлення Івана Богослова, де він має видіння і бачить Христа, а навколо нього мученики в кровавих одежах, які до нього кажуть, допоки, Боже, ти будеш це терпіти, оцю несправедливість, яка є, оці злочини, вбивства. Він дає їм білі одежі і каже, ще не прийшло повнота часу. Тобто, от війна і будь-які випробування, які в нас є, Бог дає кожному з нас показати себе, хто ми є. Бо все одно ми всі завершимо свій життєвий шлях. І один під час таких викликів себе освячує, тобто показує себе справжнім сином Божим чи донькою Божою, так? А інший себе збезчещує, поводячись як, ну, як тварина, так не можна сказати, бо тварини так не поводяться. Це гірше. Як осатанілі, отакі особи, які не знають, що творять. Так, вони для Бога теж діти його, які отак, ну, не в адекваті перебувають, вони не розуміють, що роблять, але Бог, власне, і каже, що коли ти маєш свободу вибору, то завжди зі свободою пов'язана є відповідальність. І тому дуже шкода, що багато зараз російських військових, чинячи такі злочини страшні, наражають себе на таку вічну згубу свого майбутнього життя, і вони будуть давати звіт перед Богом.
А я маю ще надію, що і будуть відповідати ще за свого земного життя, за свої злочини. Але так, ми живемо в світі, де ще панує смерть, де є злочини, де є страждання. Але кожен з нас в цьому світі якраз і покликаний себе проявити. Чи людиною, Божим творінням, і яка має подобу Божу, так? Або таким якимось осатанілим створінням, яке ширить зло і робить багато кривди. Чи є ви в соцмережах? Є. Для того, щоб більша кількість людей, сьогодні це особливо важливо, тому що, ну, як мені здається, збиратися разом, де багато людей, це свого роду така, ну як, не провокація, але спокуса для ворога. Не тільки для того, який десь там далеко від нас, а ще й для тих, ми розуміємо, що є всередині суспільства якісь там злочинні прояви, аби не робили якихось поганих речей. А соцмережа дає можливість достукатись до багатьох. Дивіться, я і є, і нема. Я в свій час певний в Фейсбуці ніби зареєструвався, але щоб мати достатньо часу, щоб там бути в Фейсбуці, в мене чи в Фейсбуці, то такого часу мені бракує, тому я там дуже рідко поновлюю якісь дописи свої, маю багато там дуже друзів, стараюся хоч час від часу щось сказати, але ну, мені більш миліше є спілкування в безпосередньо. Про питання, яке зараз дуже на часі, і його багато хто обговорює, це перехід священнослужителів і пастви, з, якщо я помиляюсь в термінах, поправляйте, тому що таке може бути, з Української православної церкви в Православну церкву України. Тут ще, ну, знову ж таки, треба пояснювати різницю, але я думаю, сьогодні, коли про це багато пишуть, то вже знають всі цю різницю. Ну, я вас зразу поправлю, не всі знають. На жаль, так сталося, що от цими назвами багато людей введено в оману. Угу. Треба пояснити, що Українська Православна Церква виникла в 90-х роках, коли патріарх, тоді митрополит Філарет, очільник цієї церкви, очільник екзархату російського в Україні, взяв курс на те, щоб церква стала незалежною, автокефальною. І відтак він просив Росію, щоб дали їм права автономії, а потім рухалися вже далі до набуття повної незалежності. На цьому шляху більшість російського єпископату зрадили свого предстоятеля і відтак УПЦ далі лишилася частиною автономної російської православної церкви. Тому журналісти почали додавати до УПЦ в дужках МП, Московський патріархат. В той же час Філарет, продовжуючи рішення собору про створення незалежної церкви, утворює з об'єднання з автокефальною церквою УПЦ Київського патріархату. І з цього моменту, фактично з 92-го року, в нас є таке велике розділення православних в Україні. Такою спробою об'єднатися були декілька комісії, які збиралися УПЦ Київського патріархату, вели перемовини, але завжди це сходило все на нівець. І ми, якщо вже вертаємося до завершення цієї історії, так, то, власне, в 2018 році відбувся об'єднавчий собор, на якому прийшли всі архієреї Української православної церкви Київського патріархату, всі архієреї Української автокефальної православної церкви і двоє архієреїв Української православної церкви, яка є в єдності з Московським патріархатом. І, власне, було створено Православну церкву України, яка в 2019 році отримала томос, тобто стала однією з визнаних православних церков світу. Відтак їх зараз є 15. Серед них є грузинська, болгарська, сербська, російська. Але там немає УПЦ. І ніколи не було. Бо УПЦ є частиною РПЦ. Угу. Тобто Українська Православна Церква – це є автономна частина Російської Православної Церкви. А з 2019 року в диптихах з'являється Православна Церква України. Зрозуміло, що завдання наше є в тому, щоб всі православні України об'єдналися в своїй церкві, і ми нарешті завершили оце велике розділення, яке відбулося в 90-х роках. Тому зараз ми відкриті є до всіх,
хто має таке бажання долучитися до Православної Церкви України. Ви говорите про людей чи ви говорите про священнослужителів? Якщо громада разом зі священником приймає таке рішення, ми з радістю приймаємо до себе і громаду, і священника. Ми з вдячністю це робимо, тому що це найпростіший спосіб долучитися до Православної Церкви України. Рішення священника і його громади. Сьогодні на Кіровоградщині маємо такі прецеденти? Скільки? Ну, на сьогоднішній день ми маємо три громади, які перейшли із священнослужителями. І маємо вже дві громади, які перейшли без священнослужителя. Нам прикро, що священники там не підтримали своїх громад. Угу. Чи доводиться вам спілкуватися із представниками УПЦ? І ну як, чи можете ви переконувати, і в принципі, чи варто це робити? Чи людина має прийти сама до такого рішення? Я відкритий є до спілкування, але, на жаль, не завжди мені є можливість мати це спілкування. Є певні якісь застереження з боку священників Московського патріархату, певна боязнь, певний страх. Я розумію їх, що вони мене мало знають. І в них є певний страх, якщо вони долучаться до Православної Церкви України, яке буде до них відношення, чи не буде якогось осуду, чи упередження до того, що вони так довго цей вибір робили. То я хочу сьогодні сказати, що ні, ми не маємо ніякого упередження, кожного є свій час, ну, він має те розуміння, до нього якось дійти, дорости, так? Певні обставини складаються, громади теж своє бачення змінюють. І тут треба, щоб священик таки дослухався до своєї громади і діяв відповідно свого сумління і бажань своєї пастви. Напередодні Великодня, що би ви сказали нашим глядачам? Нам потрібно всім сьогодні згадати слова Христові «Не бійтеся». Ось нас багато що лякає. І ми навіть з Святого Письма інколи читаємо, що настануть часи, коли люди будуть мертвіти із страху. Тобто страх – це така вбивча є емоція, так, яка нас зупиняє і в духовному розвитку, і в прийнятті важливих рішень, і навіть побудові нормального життя. Тобто ми маємо знати, що так, ми всі тут тимчасово на землі, ми готуємося до зустрічі з своїм небесним батьком, а відтак хочемо гідно прожити те життя, той дар, який він нам дав, використати на благо, на служіння ближнім своїм і примножити цю любов, яку ми відчуваємо від Бога, цю радість поширити. І Великдень якраз є тим днем, де ми можемо оцю незбагнену радість і відчути, і з нею поділитися. А ще це свято дає нам надію. В будь-якому випадку ми розуміємо, яке б зло не було хиже, як би воно не надималося, воно не є постійне, воно не є тривале, воно має завершення. Тобто добро завжди перемагає. І в цьому випадку нашої війни, російсько-української, як би вона не тягнулася довго, які б жертви не були покладені з двох сторін, ми розуміємо, що ми захищаємо свою країну, захищаємо своє майбутнє, своїх дітей, жінок, себе, свій народ. Ми не нападали, ми хочемо жити. От як ця дівчина казала, ми хочемо жити. І тому добро переможе, і справедливість переможе. І ми тільки просимо Бога, щоб це було якнайшвидше, бо розуміємо, що кожен день війни – це жертви наших найкращих синів і доньок. І тому ось в цей Великодній день з надією просимо Бога саме цього – швидкої перемоги і завершення війни. І віримо, що добро переможе, так як Христос переміг в людській природі, так переміг прокляття, гріх і смерть. Я вам дякую дуже сьогодні за розмову. А нашим глядачам я нагадаю, що ми продовжуємо працювати для того, аби ви мали доступ до відомостей, чим живе Кіровоградщина сьогодні. І, до речі, ви можете навіть самі вирішувати, хто буде нашим наступним гостем. Тому ми запрошуємо вас до діалогу. Спасибі.